Це туристичний намет, в якому я живу, від учора, від 18.20. Захід є офіційно узгоджений з міською радою. Суть моїх вимог – це виділення коштів з міського бюджету в розмірі 5 тисяч гривень на облаштування зупинки громадського транспорту в районі Роща на кінцевій вулиці Маршала Рибалка. Маршруту номер 29. Там взагалі немає зупинки, там навіть не було знаку, що це кінцева, і графіку руху, ну що в принципі в минулому році я спромігся, так би мовити, випросити у перевізника, і він встановив там знак державного зразка. Але відповідно я рахую, що за рахунок людини, ну, за рахунок перевізника, який здійснює перевезення пасажирів, робити зупинку є, ну, як мінімум неправильним, тому що перевізники змінюються. А кошти з міського бюджету були б досить доречні для виділення не тільки там зупинки, але й по всьому місту. Коли ми говоримо про те, що наше місто є найпрекрасніше, красиве і туристичне, то подивіться, будь ласка, по всьому місту на ті зупинки, що поробила влада, ну, так би мовити, руками підприємців, тому що жодної копійки з міського бюджету на зупинки не було виділено. Ну, це жах. Хіба що можна відмітити окремі зупинки, які дійсно вражають, там гарна архітектурна форма і людям є комфортно під час дощу, є де сховатися, снігу, вітру. Ну, одним словом, тобто ми маємо декілька європейських зупинок, так би мовити, в чудовому місті Чернівці. Все решта – це жах просто. Було 3 звернення моїх особистих, як громадського діяча, як активіста швидкої медичної допомоги Майдану. Було також 2 колективних звернення, де я збирав підписи, 2 подання, і був виступ на сесії міської ради. Тому, враховуючи те, що мене не чують і постійно дають відписки, що вибачте, але немає грошей, ну, що я не вірю, що 5 тисяч гривень не можна знайти в міському бюджеті на виділення для облаштування критої зупинки. Я вирішив провести дану акцію, де буду ночувати 2 ночі і перебувати тут 2 дні. Тобто акція завершиться у вівторок. О 17 годині.